Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло. Тихо-тихо навкруги спить країна мила. Не щебече соловей у зеленім гаю. Лиш дівчина край води сльози проливає. Зажурився старий дід, щось бурмочить стиха. Не наколиш більше дров, не накоїш лиха. Та дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти. Ой, Тарасе, батько наш, поведи до бою. Хай покажем ворогам нашу силу і волю. Україну ми спасем, та вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом.